Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Thank you.
Добрий день, жителі Львова, гості міста. Ми дуже раді бути в вашому місті. Ми приїжджаємо кожен рік до вас. Ми представники Міжнародного товариства свідомості Кришни, як вже всі знаєте. Це дуже древнє вчення. І особливо цікаво, що кожен з нас, кожного з нас є одна мета, одна ціль, яку ми ставимо, це стати щасливим. В'єди вони описують, особливо Рупа Госвамі, святі, які були 500 років назад, вони описали природу щастя. Говориться, що є різні форми щастя. Є щастя матеріальне, є щастя духовне, є щастя любовне за стосунків з Богом. І сама вища форма щастя – це любовних взаємостосунків з Богом. І як це встановити ці стосунки? Описано в В'єдах також. Наш метод – це метод для цього часу, для цього віку – це метод повторення імен Бога. Ми повторяємо цю мантру. Гре Кришна, Гре Кришна, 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 Гре Гре, Гре Рама, Гре Рама, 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 Гре. Це дуже простий метод, дуже легкий метод, однак він дає свої результати. Вам вдячний за увагу, ми ще поспіваємо для вас.